Обманути більше не вдасться. Верховна Рада до кінця лютого може розглянути законопроект, який зобов'яже розмитнювати автомобілі у додатку «Дія». Завдяки цьому бюджет отримуватиме додатково 6 мільярдів гривень щороку. Про це повідомили в Міністерстві цифрової трансформації. Крім того, сам процес розмитнення стане простим і займатиме не більше години часу. Які ще оновлення у «Дії» заплановані у перспективі? Чи вдалося повністю стабілізувати застосунок після збою під час голосування за переможця відбору на Євробаченні? Про все це буду розпитувати Михайла Федорова, віце-прем'єр-міністра з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністра цифрової трансформації України. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, вітаю! Така у вас посада. Доки дочитаєш, вже і питання можна було поставити. Отже, пропоную для початку розставити всі останні крапки над «і» у питанні голосування за представника України на пісенному конкурсі Євробачення. У який саме момент система дала збій і чому «Дія» не впоралася? І чи зроблені вже робота над помилками, бо немає меж для досконалості? 100%. Робота вже зроблена, вона була зроблена вже вночі відразу. Були збільшені ресурси застосунку і дата-центру для того, щоб можна було обробляти таку кількість запитів. Але якщо порівнювати з минулим роком, коли також було голосування в «Дії» щодо Євробачення, щодо обрання переможця, то в цей рік на мільйон голосів більше, тобто на мільйон українців більше проголосувало. Тому ми збільшили потужності в 5 разів, потрібно було збільшувати набагато більше разів. Але з іншого боку, ми не можемо відразу мати такі ресурси, тому що за них потрібно сплачувати кошти. Тому ми знаходили таку, знаєте, певну золоту середину для того, щоб витримати баланс. Але ми зробили цю роботу над помилками, і «Дія» запрацювала відразу вночі, наступного дня вже всі українці змогли проголосувати, і ми бачимо рекордні результати по голосуванню. Тому в наступному році будемо одразу готові до кількох мільйонів голосувань. Пане Михайло, ви знаєте, от моє припущення, що просто завзято так почали українці голосувати, навіть, напевно, ті, які і не дивилися Євробачення, але побачивши цю новину, так вирішили випробувати свою улюблену «Дію». Їй виповнюється 4 роки. Наскільки популярний застосунок серед українців? Ну, от за себе скажу, що користуюся зручно, і я вважаю, що це так одна із визитівок нашої країни у Європі, і нам десь заздрять. Так, дякую вам, по-перше, за те, що користуєтесь. По-друге, якщо казати про кількість користувачів, це 20 мільйонів українців вже користуються. По різним дослідженням, це 60-70% всіх смартфонів в країні мають встановлену «Дію». І дійсно, «Дія» – це вже експортний продукт. Інші країни досліджують і починають впроваджувати «Дію». В бета-тестуванні знаходиться застосунок на базі коду «Дії» в Естонії. І ми бачимо, що там інші країни зараз вивчають можливості «Дії», нас підтримують міжнародні партнери, промоцію «Дії» в світі. Але перш за всього ми, звичайно, що сфокусовані на тому, щоб продовжити відцифровувати найпопулярніші послуги в Україні. А які плани от щодо розширення функціоналу «Дії»? Чи планують в «Дії» проводити вибори, видавати повістки? Да, ну не планується не повісток, не виборів. Планується відкрити код в лютому місяці. Це з точки зору відкритості, прозорості і технологічності взагалі дуже важливий крок. Ми над ним довго працювали, і у «Дії» буде відкритий код, тобто розробники з усього світу зможуть подивитися, як функціонує «Дія». Також ми плануємо запустити в найближчий час онлайн-шлюб. Можна буде просто одружитися в «Дії» по відео, і це буде так також досить технологічно. І я не буду робити спойлери, але там буде багато цікавих елементів цього процесу. І це буде унікальне також для всього світу. І це дозволить нашим військовим також одружуватися на, по суті, на дистанції. І це також така важливий крок. Також ми плануємо зараз запустити кабінет пацієнта і медичні пуші в «Дії» для того, щоб люди могли швидко отримати інформацію, коли записуються до лікаря, інформацію під час запису до лікаря, а про рецепти там і так далі. Це розмитнення авто. Я думаю, що в найближчі дні буде голосування Верховної Ради в першому читанні законопроекту про розмитнення. Якщо законопроект буде прийнятий, ми досить швидко зможемо запустити цю послугу. А це сотні мільйонів доларів економії
і не буде зловживань на розмитненні. Взагалі, це, знаєте, перший крок в такій цифровій трансформації митниці завдяки Дії. Також, звичайно, що в розробці послуги для ветеранів, акт запису цивільного стану, тобто можливість отримати, по суті, свідоцтво про шлюб в застосунку Дія, і багато всього іншого. Ви мене зацікавили оцим шлюбом онлайн. Там буде передбачена якась аутентифікація по обличчю, щоб не вийшло так, знаєте, без мене мене одружили. Так, звичайно, у нас це, як завжди, буде супербезпечно зроблено. Точно люди, які подають заявку, вони і будуть одружуватися. Тобто є кілька етапів верифікації. Ну, ось, до речі, якщо повертатися до Євробачення, чому там, чим Дія відрізняється від всіх там приватних продуктів? У Дії немає власної бази даних, і ми відразу так проєктували Дію. Тобто Дія не зберігає ваші персональні дані, мої персональні дані. При кожній авторизації в Дії, коли ви заходите, Дія стріляє в різні реєстри і підтягується інформація в режимі реального часу, відображається. І уявіть собі, коли сотні тисяч людей почали авторизовуватися і голосувати, нам потрібно було перевірити, що їм 14 років, і що вони мають громадянство. І відразу в усі реєстри там державні почали, почався великий потік інформації. І тому деякі не витримали і почали давати зворотній зв'язок. І це також впливало на те, чому запити збільшувалися в режимі реального часу. І ми паралельно працювали над тим, щоб відновити всі ці сервіси. Пане Михайло, от перед вами в мене була розмова з Сергієм Козаном, і ми говорили про, що робити Україні, поки нам не ухвалив Конгрес допомогу військову, і дійшли висновку, що от БПЛА, ударні дрони, це от цей план Б, поки нам не надають, так би мовити, далекобійні ракети Сполучені Штати. Розкажіть нам, які є результати проєкту «Армія дронів»? Да, дійсно, дрони сьогодні – це важливий інструмент, важлива зброя для того, щоб боротися на полі бою з дефіцитом артилерії, для того, щоб зберігати життя наших військових, покращувати розвідувальні спроможності. І в минулому році ми запустили масштабну програму «Армія дронів». Були зроблені безпрецедентні речі для того, щоб відкрити ринок, для того, щоб зробити дерегуляцію. Як результат, вже по конкретним поставкам – да, не по закупівлям, а конкретним поставкам. В більше ніж 120 разів збільшено виробництво за минулий рік. Ну, по суті, це за 6-7 місяців тільки. І в цьому році ще багато разів буде збільшено виробництво. Тобто ця ціль, там мільйон дронів, про яку говорив президент, вона точно буде виконана. І січень є активним також місяцем щодо реалізації цієї цілі. Взагалі у нас десь приблизно 200 вже виробників БПЛА, і якщо у 22-му році 7 компаній могли продавати дрони державі, тобто вони мали певну кодифікацію, то тепер це 67 компаній. А я думаю, що через кілька місяців компаній буде більше, ніж 70. Створені роти ударних дронів, і зроблено багато всього. Але зараз є ще, залишається велика кількість викликів. Це стосується кількості БПЛА, тому що потрібно ще більше. Не вистачає все одно БПЛА. Потрібно також працювати над певними технологічними рішеннями. Там і радіочастотне планування, і це якраз там дрони з тепловізорами, і виробництво українського ланцету, і взаємодія, синхронізація РЕБу, і побудова дистанційного управління РЕБом. Тобто залишається багато викликів, в тому числі організаційних, велика кількість. Але ця сфера досить активно зараз розвивається. Пане Михайле, я вам дякую за те, що знайшли для нас час. І, безумовно, я бажаю вам успіху, бо то є перемоги наших військовослужбовців і їхнє життя. Дякую. Це був Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації України.